Росії Путін погрожує розширити зону конфлікту на Донбасі та збільшити поставки зброї і найманців. Так він реагує на можливість надання Україні летальної зброї від Сполучених Штатів Америки. Обіцяє, що такі дії США призведуть до поглиблення конфлікту та нових жертв. Путін висловив свою пропозицію щодо врегулювання на Донбасі. Кремль вирішив погодитися на розміщення миротворців ООН, але, звісно, на власних умовах. Росія відкидає пропозицію повноцінної місії під егідою ООН, яку запропонував президент Порошенко. Фактично, Кремль зменшує роль місії до охоронців нинішніх спостерігачів. Розуміється, річ може йти тільки про функції забезпечення безпечності співробітників ОБСЄ. Эти силы должны находиться в этой связи на линии разграничения. І ні на яких других територіях. Також Путін пропонує розмістити блакитні каски на лінії фронту, тобто заморозити конфлікт. Офіційний Київ вважає, нова міжнародна місія повинна контролювати українсько-російський кордон, де Кремль зараз робить все, що заманеться, і перекидає бойовикам найманців і зброї в необмежених кількостях. Міжнародні спостерігачі мають припинити цю практику. Це не український кордон, тому не може бути й мови про миротворців виключно вздовж лінії дотику. Миротворці мають бути введені на всю окуповану росіянами територію, аби моніторити безпекову ситуацію і демілітаризацію. Їх мандат має закінчуватися на україно-російському кордоні. Київ, як і записано в Мінських угодах, вимагає, щоб участь у переговорах брала Україна, Німеччина, Франція та Росія. Кремль же хоче надати статус переговорників так званим самопроголошеним ДНР і ЛНР, яких у Мінськ запрошують лише після офіційного засідання. Так само Путін обмовився, мовляв, якщо США нададуть Україні оборонну зброю, то пошкодують. Американское оружие будет поступать в зону конфликта, ну, трудно сказать, как будут реагировать провозглашенные республики. Может быть, они направят имеющееся у них оружие в другие зоны конфликта, которые чувствительны для тех, кто создает проблемы для них. Президент Російської Федерації дозволяє собі лякати США та міжнародну спільноту тим, що на окупованій російськими військами територію Донбасу нібито залишилося достатньо зброї, яку можуть направити у будь-яку гарячу точку світу, чутливу для тих, хто створює їм проблеми, тобто США. Росія на пострадянському просторі прагне розставити миротворців маріонеток і не хоче справжньої місії з представниками країн Європи. У попередніх конфліктах Москві це вдавалося, і нині Путін хоче повторити сценарій з Україною. Точно Путін хоче, щоб компонента цих миротворців була російською, так само як в Придністров'ї, так само як це було в Грузії, да, в Абхазії. Тобто, щоб якщо не всі миротворці російські, то хоча б частина мають бути з Росії. Тобто, по суті, ті самі окупаційні війська просто перевдягнуться там сині шоломи, там ООН, намалюють і стануть, значить, на лінії розмежування. Нинішні заяви Путіна свідчать, санкції діють. Кремль розуміє, економічна потуга падає, часу до повного зменшення фінансової подушки від нафтових і газових доходів залишилося мало. Тому Путін і оголошує, готовий на компроміси. Адже ще рік тому про такі домовленості Кремль не хотів говорити. Наталя Луценко, Андрій Гетьман. Факти. ICTV.